Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. В наступну годину будемо з вами працювати у цій студії. Вже готовий вітати гостя цієї години. Це Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.нет». Я вас вітаю. Вітаю. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Одразу почнемо з оперативної інформації. ФСБ Росії в окупованому Луганську затримує прибічників колишнього ватажка терористичної організації ЛНР Ігоря Плотницького. Про це сьогодні розповів речник Міноборони з питань АТО Андрій Лисенко. Пане Юрію, згадується одразу напередодні Зорян Шкіряк заявив про те, що Плотницькому треба готуватися до ліквідації. Ось ми бачимо за свідченнями Міністерства оборони, що вже затримують прибічників Плотницького. Як це взагалі можна охарактеризувати і що відбувається? Тому що, ваш коментар. Насправді в Луганську відбувається зіткнення кількох груп впливу, через які російські спецслужби керують ситуацією на території Луганська. Тобто є угруповання Плотницького, яке боролося за захоплення влади. Але російські спецслужби, різні структури, там працює і розвідувальне управління Генерального штабу Російської Федерації, ФСБ, в них є свої силові структури в кожної з них. І вони свою владу реалізовують через них. Також через ці різні канали управління з Москви виділяється і фінансування, оскільки вся соціальна сфера, армія, все це фінансується безпосередньо із Росії. Тому, звичайно, що між різними кураторами, різними силовими угрупованнями, цими бандитськими структурами, найманцями постійно виникають суперечки за те, хто отримає більше влади і більше підтримки з Москви, цієї неофіційної, і хто більше отримує фінансування дотацій з Москви. Тому це основні джерела надходжень. Тому, звичайно, що постійно виникали з першого дня, так як того, що вони створили нібито таку ширму, уряд ЛНР, звичайно, там постійно були бандитські розбірки. Бо кого вони туди набрали? Вони набрали туди дійсно бандитів, дрібних, якихось правоохоронців, які були зрощені з бандитськими групованнями. Це була їхнє середовище для вербовки. Тому, звичайно, оці агенти російських спецслужб, з яких сформували так званий уряд ЛНР, вони постійно з'ясовували стосунки. І ось угруповання Плотницького тривалий час успішно знищувало за допомогою силових структур, які з ним взаємодіяли, своїх конкурентів-опонентів. Тривалий час. І після того, як вони вбили колишнього прем'єр-міністра Ципкалова після затримання і багатьох ватажків, звичайно, що у Москві серед кураторів їхніх це викликало великі суперечки, чому це Плотницький сам робить. Бо, нагадую, перші ліквідації робили росіяни, все контролювали, приватні військові компанії, а зараз вже Плотницький почав діяти сам. Пане Юрію, повернемось до цієї теми. Зараз маємо змогу наживо послухати Міхайла Саакашвілі. Він раніше анонсував, що буде заявляти щось. Давайте послухаємо. Под домашним арестом. Избили моего водителя, очень сильно я сказал, тоже. И забрали у него, избили его с целью, чтобы забрать у него документы мои, которые были у него, некоторые, в том числе там, мои кредитные карточки украинских банков и так далее. Они посылают порошки от имени Руху новых сил вместе с брошюрой про импичмент. Как вы знаете, можно мне принести одну бумажку с порошком? Как вы знаете, нас обвиняют в том, что мы рассылаем порошки с кокаином или с чем-то там еще, неопознанным белым веществом, указывая обратный адрес кладбища. На самом деле надо было, если в СБУ посылать, то указывать адрес кладбища, а не обратный адрес кладбища. Потому что они реально убивают украинскую государственность. Вот эти вещи рассылаются от нашего имени, чтобы вы понимали.
Сегодня мне стало известно, что президент Порошенко окончательно пересек красную линию и дал распоряжение меня арестовать за попытку государственного переворота в Украине и за какие-то выдуманную попытку государственного переворота и выдуманное дело из Одессы. Это распоряжение он дал генеральному прокурору Луценко, СБ Украины, и они в течение следующих 2-3 дней до марша 3 декабря должны осуществить план по моему аресту, изоляции, нейтрализации и по тому, чтобы убить вообще мирный протест и мирное волеизъявление украинских граждан. Они подняли несуществующие дела времен моей работы в областной администрации Одессы, их резко интенсифицировали, и они хотят это дело подвести под какую-то составляющую, там, злоупотребление власти или так далее. Они дали поручению, я знаю это 100%, департаменту, которым руководит подручный Кононенко, замглавы СБУ, некий Коваленко. Они 2 дня тому назад запросили образцы моего голоса с целью фальсификации аудиозаписи с моими разговорами. И они собираются это день моего ареста опубликовать. Фальсифицированные материалы моего, или, я не знаю, разговоров или переговоров, я уже не знаю. И они пытаются просто нахрапом взять всех испугом. И до 3-го меня посадить в СИЗО и убить в дух мирного протеста украинцев. Президент Порошенко. Ось почули. Йде зараз прес-конференція Михайла Саакашвілі. Наші кореспонденти там нині перебувають, вони збирають усю інформацію і у найближчих випусках новин вже детальніше розкажуть, про що йшла мова. Зараз же чуємо традиційні такі вже, так би мовити, заяви, що Порошенко його хоче видворити, ну і все стосовно цього. Є що прокоментувати по заявам Саакашвілі? Чи продовжимо одразу тему, яку анонсували раніше? Ну, продовжимо. Давайте продовжимо, тому що так, з цих слів Саакашвілі поки що не зрозуміло, що саме він хотів донести, але згодом буде відомо. Дивіться, говорили про Плотницького. Я хотів ще поставити таке питання. Він зараз перебуває у Москві, його поплічників, соратників затримують. Хто захищає Плотницького зараз, не зрозуміло? Плотницький є агентом російських спецслужб, тому, звичайно, що він на них продовжує працювати і виконувати їх завдання. Він зробив трошки помилку там по їхнім внутрішнім регламентам, оскільки постійно рішення на вбивство польових командирів бойовиків у конкурентній боротьбі приймала Росія. У випадку з Ципкаловим Плотницький проявив ініціативу і вбив самостійно одного з ватажків найманців, і це обурило їхніх російських кураторів. Тому зараз, коли Плотницький прийняв рішення усунути ще й поплічника Ципкалова Корнета, і всі зрозуміли у Москві, що для Плотницького посунути з посади – це значить ліквідувати, то, звичайно, що вони вирішили, щоб не продовжувати вже, скажімо, такі дії самостійні Плотницького, бо право на вбивство є тільки в росіян, вони його відсторонили для того, щоб знов-таки відновити повну керованість ситуації і зайвий раз продемонстрували, що всі ці так звані ватажки, керівники, голови ЛНР, ДНР – це просто ширма, маріонетки, які, в принципі, посунути можна по одному дзвінку з Москви в будь-який момент. Ще питання наступного характеру. Знов чуємо заяви про можливе об'єднання так званих ДНР, ЛНР, і що Захарченка треба зробити там головним. І знову ж таки відродити Новоросію, так звану. Це знову ж таки такі заяви лунають. Чи повинна якось Україна зараз за цим всім спостерігає? Чи повинна вона якось реагувати, чи що взагалі зараз лишається робити? Чи варто сприймати всерйоз ось ці всі заяви?
В Україні є чітка позиція, що територія Донбасу і Криму окупована Російською Федерацією. Які там імітаційні заходи проводить Російська Федерація, як кого вона там називає, які вона там створює нібито елементи управління, це взагалі для України ніякого значення не має. Повну відповідальність несе Москва, і всі дії, які відбуваються на окупованих територіях, вони здійснюються з Москви. Тому ось це має значення. Все інше – це другорядне і дрібні деталі. Зараз продовжимо цю тему. У нас на прямому включенні наш кореспондент Дарина Іванютенко. Вона розповість останні новини із зали суду. Дарино, як ти нас чуєш? Дарина готується поки що до включення. Ми повернемось зараз буквально за хвилину. Я нагадаю, що вона нині перебуває у залі судових засідань, де обирають запобіжний захід сину Ігоря Попова. Повернемось до цієї теми. Режисери зараз готують з нею зв'язок. Знову ж таки, повернемось до цієї теми стосовно ДНР, ЛНР. От закінчите, будь ласка, які висновки зараз Україна може робити і взагалі як повинна себе зараз вести Україна, спостерігаючи за такими діями в ЛНР, ДНР так званих? Я думаю, що ми маємо зрозуміти, що у Росії дуже обмежені ресурси, передусім людські ресурси, для того, щоб подалі вести локальну війну на Донбасі. Росія є певної чисельності армія, але застосовувати великі сили регулярних військ у війні вони напряму не можуть, тому основне навантаження йде на загони найманців. Звичайно, що обмеженість людських ресурсів противника для нас – це можливість, в принципі, підвищити тиск на противника. Тому я вважаю, що Україна має більш активно діяти на лінії фронту, більш активно діяти в тилу противника, тобто зменшувати той ресурс єдиний, який у Росії є дефіцитом, тобто людський ресурс найманців, яких вони застосовують. Це б набагато сильніше, на мій погляд, деморалізувало би противника і значно послабило можливості Росії по утриманню окупованих територій. І знову зараз переносимось до зали суду. Там нині перебуває Дарина Іванютенко, наш кореспондент. Вона розповість про останні новини стосовно судового засідання по обранню запобіжного заходу сину Ігоря Попова. Дарино, будь ласка, тобі слово. Запобіжний захід для 14-річного сина народного депутата Ігоря Попова. Декілька днів тому в мережу потрапило відео, на якому двоє хлопців зайшли в магазин, погрожуючи продавчині, винесли з каси 2,5 тисячі гривень і почали перераховуватися. Майже одразу поліція їх затримала. Ми перед судовим засіданням поспілкувались від нардепом від Радикальної партії. Прошу пряму мову. Він все визнав. І він на все відповів, все він підтвердив, так, це він, так, вони це зробили, і так, вони каються. І всі питання, всі експертизи, все вони будуть проходити на загальних підставах. Якщо чоловік, навіть маленький, 14 років, робить гадость, йому на це наваляли, значить це справедливо. І тому претензій у мене немає до тих, хто це зробив. Початком засідання прокурор клопотав про закритість слухання, тому що хлопець є неповнолітнім. Адвокати підтримали це рішення. Суд одразу без перерви прийняв рішення про закритість суду та попросив журналістів вийти. Хлопець весь час майже стояв. Його помістили в спеціальну клітку конвоїри для затриманих. Та одразу після засідання батько хлопця Богдана Ігор Попов попросив журналістів з розуміння поставитись до цього рішення, так як не хоче, щоб у сина була травмована психіка і щоб він міг максимально правдиво розповісти, що сталося, та щоб не відчував на себе тиску камер та представників ЗМІ. Ми будемо чекати закінчення слухання та більше вам розкажемо в наших наступних ефірах. Студія. Дякую дуже. Дарина Іванютенко, кореспондент телеканалу АТR, була на прямому зв'язку зі студією, розповіла про хід
судового засідання стосовно обрання запобіжного заходу сину Ігоря Попова. Пане Юрію, хочеться почути вашу думку і ваш коментар. Як так взагалі трапляється, що 14-річний син народного депутата втрапляється в таку безглузду ситуацію? В чому це причина? І взагалі як таке може трапитись? Я думаю, що всі розуміють, як таке може трапитись, і насправді це проблема характерна для всього нашого суспільства, тому що велика кількість людей, які заводять дітей, погано розуміють, що таке виховання, що таке відповідальність за виховання, і в силу різних причин втрачають взагалі контроль над дитиною, цікавість до того, чим дитина займається, або ще гірше, наприклад, надають погані зразки своєї поведінки в родині, поки демонструють дитині неповагу, агресію. І, звичайно, дитина починає шукати собі реалізацію і систему цінностей, авторитетів не в родині власній, а на вулиці, де, звичайно, можна стикнутися із злочинцями і отримати вже інший злочинний напрямок у житті. Насправді ця проблема дуже серйозна, вона розповсюджена, і ми бачимо один з таких наслідків – кинута дитина в силу різних причин, ми не знаємо яких, яка обрала злочинний шлях. І вже в цьому віці перевиховувати цю дитину буде дуже важко. Як гадаєте, чим може все завершитись, ця справа? Ну, мені важко сказати, я не роздивлявся цю ситуацію як юрист, подивимось. Там, наскільки мені відомо, зараз вже встановлено і триває слідство. Встановлено, що син народного депутата причетний ще до 5 злочинів, теж розбойних нападів, пограбувань. І оскільки слідство тільки почалось, не виключено, що були інші злочини. Ми знаємо, що вулична злочинність у нас розповсюджена, і сумки виривають, і все інше. І зараз будуть встановлювати, до яких злочинів він може бути причетний ще. Можливо, люди зараз подивляться, то ще й впізнають його десь. Подивимось, це вже буде залежати по совокупності від того, що скоїв. Повертаючись до теми нашої головної теми розмови про ЛДНР, так звані республіки, скільки зараз взагалі окупантів на Донбасі воює, російських? За нашими офіційними даними, найманців близько 35 тисяч, з них, я думаю, не менше 7-8 тисяч – це росіяни, від 5 до 8. І я думаю, що ці цифри, в принципі, розрахункові. Якщо рахувати бойові підрозділи противника, які тримають лінію фронту, безпосередньо приймають участь в бойових діях, я думаю, що ця цифра набагато менша. Треба вести розмову приблизно біля 10-12 тисяч, не більше. 35, я думаю, що це максимальна сукупна чисельність взагалі будь-яких структур, які мають відношення до силових дій. А я думаю, що насправді у противника величезні проблеми з особовим складом, і в активно діючих підрозділах, ті, які знаходяться у противника без ротації постійно на фронті, це не більше 10-12 тисяч, це максимальні оцінки тих, хто воює. Курт Волкер, хочеться трошки зачепнути його заяви стосовно ситуації на Донбасі. Він сказав, що взагалі Україна повинна йти пліч-опліч, умовно кажучи, і повинна виконувати усе, аби припинити ось цю ситуацію загострення на Донбасі, і взагалі треба спілкуватися і так далі. От стосовно цих заяв Курта Волкера, як їх можна сприймати? Чи правда треба все ж таки йти якось на зближення, я не знаю. Що він мав на увазі, коли от про це казав? Є позиція США, яку озвучував Курт Волкер. Вона в основному полягає в тому, що Сполучені Штати продовжують тиск на Росію. Сьогодні трапилась визначна подія, яку треба відмітити. Сьогодні вступив у силу закон Сполучених Штатів про посилення секторальних санкцій проти Російської Федерації. Тобто США ухвалили спеціальний закон, де санкції вводяться проти 3 найодіозніших режимів у світі, які створюють загрозу світовій безпеці. Тобто Російська Федерація в одному ряду, Північна Корея і Іран. І, звичайно, що
ці санкції – це є демонстрація позиції Сполучених Штатів. І також і Волкер, і вчора державний секретар Тілерсон зробив заяву, що ніяких відступів від вимог Сполучених Штатів щодо звільнення Криму та Донбасу перед Росією не буде. Тобто Сполучені Штати твердо відстоюють повернення Криму та Донбасу Україні і збереження санкцій на весь період, поки Росія продовжує порушувати право, продовжує порушувати українські кордони. Ще хотів спитати вас наступне. Бачили, чули, всі облетіла ця новина по засобах масової інформації стосовно доньки Корнета. От я хочу зачитати інформацію, яку зібрали перед ефіром, коротко про дітей взагалі з цих ватажків, і потім перейдемо вже безпосередньо до питань. От свою сім'ю ретельно приховує колишній ватажок ЛНР Ігор Плотницький. Відомо, що у нього є дочка і син Станіслав, якому 29 років. Плотницький молодший має сторінку в соцмережі, але давно її не відвідував, так само, як і Луганськ. Станіслав отримав російське громадянство і займається бізнесом в російському Воронежі. Дочка так званого міністра внутрішніх справ ЛНР Корнета Марина вчиться у Харкові на прокурора. В інтерв'ю журналістам вона повідомила, що її батьки розлучені і вона не підтримує стосунків зі своїм батьком. У розмові Корнет відмовляється визнавати, що це його дочка. Водночас підтверджує, що її звати Марина і родом вона з Луганська. Туди вона їздила до мами і бабусі і так далі. У Захарченка вже 4 дітей, 2 від нової дружини. Вони живуть з ним і ще малолітні. І ще 2 дітей від першого шлюбу, де вони поки що невідомо. До чого це я веду? Дуже великого розголосу набрала ця інформація стосовно дочки Корнета, і бачимо вже заяви Корнета з того приводу, що взагалі таке неможливо, що там в нього інша дочка і так далі. Бачимо, і, на жаль, такі ситуації, вони набувають розголосу лише після того, як на це звернуть увагу журналісти або якісь активісти. Чому і як взагалі, чому на це не звертає уваги СБУ? Або звертає, і ми цього не бачимо? Ну, скоріше за все, ми не маємо це бачити. Я не думаю, що така інформація, вона не використовується Службою безпеки. Хотів би сподіватися, що використовується. Ну, я не бачу підстав зараз для того, щоб засуджувати дитину за те, що в неї є такий батько, тому що насправді вона не сама там живе, а в неї є законні підстави. Вона живе, наскільки це відомо, з повідомлень засобів масової інформації, і є відео, фото зі своїм бабусею та дідусем, які проживають під Харковом, тобто абсолютно законно, і вони законів України не порушують. Тому, звичайно, що підстав для того, щоб вживати якісь правові заходи проти неї, нема наразі. Можливо, і використовують, ми просто не знаємо як. Скільки ще, можливо, є таких дітей, жінок взагалі, які тут на підконтрольній Україні території знаходяться, але тим часом їх там чоловіки, брати, свати і так далі, неважливо, нині перебувають на окупованій частині Луганської, Донецької областей і продовжують вбивати українських військових? Ну, тут важко сказати, але я думаю, що це мова йде про тисячі людей, рідних, близьких, які знаходяться тут. Тому що все це дуже переплетено і, звичайно, що є в кожного тут і близькі, і родичі, і крім того, велика кількість найманців з часом розуміють, що вони там нікому не потрібні, навіть росіянам нікому не потрібні, що вони просто гарматне м'ясо, яке використали через їхню дурість або жадібність, амбіції. Ось. А зараз вони нікому не потрібні. Ми знаємо такий один з хрестоматійних прикладів, коли заступник, права рука російського полковника ФСБ Гіркіна, який розв'язав війну на Донбасі, зараз 72-річний громадянин України, який там воював, допомагав бойовикам в Слов'янську, а в минулому році він повернувся до України,
оскільки хотів отримувати разом з своєю дружиною українську пенсію. Ну і тут був заарештований Службою безпеки і зараз знаходиться в тюрмі. І, звичайно, що буде сидіти за це дуже довго. Є взагалі зараз якийсь контроль за такими ситуаціями? Стосовно того, знову ж таки повертаючись, що одні родичі тут знаходяться, інші там, і між собою спілкуються, і, як ви кажете, отримують пенсію, приїжджають. Тобто, Бувають такі випадки, дійсно, і нечисленні, коли такий контроль здійснюється, бо, в принципі, вся ця інформація достатньо широко відома. Завдяки тому, що зараз є база даних «Миротворець», взагалі ці процеси відслідковувати зараз можна на іншому якісному рівні. В принципі, «Миротворець» постійно оновлюється, і там є вже величезна база усіх пособників, і все це дуже легко можна вирахувати. Повернемось ще до розмови з вами. Зараз на прямому зв'язку зі студією Оксана Гуцул, наш кореспондент. Вона була на прес-конференції Міхайла Саакашвілі, вже готова поділитися деталями, про що там йшлося. Оксано, вітаю тебе, тобі слово. Отже, власне, щойно закінчилась прес-конференція, яку давав Міхаїл Саакашвілі. На ній він зробив заяву, що найближчими днями, власне, очікує те, що його можуть заарештувати. Також сказав, що планує ці дні провести в звичайному графіку. Звинувачував він у всьому президента України, казав, що проти нього та його команди ведеться спланована акція, аби акцію, яку вони, власне, запланували на 3 грудня, відмінити і перешкодити її проходженню. На прес-конференцію зібрались журналісти. На жодне питання Міхаїл Саакашвілі не відповів. Власне, нічим це не аргументувавши, він просто, завершивши свій виступ, розвернувся і пішов. Студія. Дякую, Оксано. Оксана Гуцул була на прямому зв'язку зі студією АТ, розповіла про те, про що взагалі Міхаїл Саакашвілі розповідав. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі оцінюєте такі заяви Міхаїла Саакашвілі? Останнім часом ми їх дуже багато спостерігаємо. Міхаїл Саакашвілі намагається стати одним з українських політиків, і він бачить для себе опозиційну нішу, тому, звичайно, він намагається собі створити репутацію опозиційного політика. Наскільки взагалі ймовірно те, що його заарештують, як він сказав на прес-конференції? Я не знаю. Мені здається, що підстав для його затримання наразі нема. Якщо будуть якісь звинувачення, поки що ми про це дізналися сьогодні з його слів. Які підозри можуть йому висунути, ми не знаємо. Тому хотілося б дізнатися вже, коли це буде якась інформація. Я думаю, що це такий попереджувальний постріл з боку Михайла. Я думаю, що зараз, сподіваюсь, буде якийсь коментар влади, і ми зможемо прояснити цю ситуацію, про яку йдеться. Не виключено, що влада може здійснювати будь-які дії, тим більше, що Михайло працював у владі, у команді Петра Порошенка, і кому ж, як не Петру Порошенку, знати, хто з його співробітників може якимось чином бути до чогось причетним. Це навіть дуже цікаво, які будуть звинувачення пред'явлені, якщо вони будуть, але можливо це просто інформація такої має попереджувальний характер, що не чіпайте мене, інакше буде великий розголос. І плавно переходячи до ще одну тему, хотів з вами обговорити. Питання стосовно Виногродського Анатолія, колишній, якщо не помиляюсь, голова батальйону Донбас. Знаю, що ви відслідковуєте дуже ретельно цю тему. Коротко розкажіть, будь ласка, таку передісторію, а потім вже до деталей. Чому його затримали, на якій підставі? І тому що, знову ж таки, набрала неабиякого розголосу по засобам масової інформації, по соціальним мережам саме його справа затримання. Я думаю, що це можна вже коротко розказати, бо це тривала історія насправді. Анатолій Виногродський затриманий по справі, яка відбулася по подіях, які були у липні 2017 року. Ми знаємо, що на Кіровоградщині був конфлікт у одному з сільськогосподарських підприємств, де було дві сторони, які з'ясовували свої стосунки майнові. І одна з сторін винайняла охоронну фірму, яка була створена з
колишніх бійців батальйону Донбас на свою сторону. Інша фірма теж викликала правоохоронні органи. І зараз цей конфлікт продовжує, він триває, і один з місцевих мешканців подав зараз заяву, що він був побитий особисто Виногродським під час цього конфлікту. І ця заява стала підставою для відкриття справи і для того, щоб Виногродський був затриманий, його судили закритим судом і зараз дали на період слідства. Він не визнаний винним, хочу підкреслити, а він просто на період слідства суд обрав запобіжний захід. Це утримання під вартою на 60 діб. Я думаю, що якщо висунуті звинувачення, є заявник, безумовно, є підстави для відкриття провадження, це обов'язок правоохоронних органів, обов'язок їх розслідувати. Але чи є ризик, щоб офіцер, колишній командир батальйону зник з країни, ухилився від слідства, не відвідував слідчого за викликами? Думаю, що наразі про таке говорити не доводиться. Думаю, що причиною затримання стало те, що група людей, до якої належав Виногродський, вона почала блокувати один з нафтопроводів. І думаю, що саме цим викликані такі різкі дії влади. Ну, тобто тут якісь підводні камені здебільшого випливають, да, у цій справі. Все ж таки головна тема не це розбійний напад, ви маєте на увазі? Ну, мені здається, що є просто... Точніше, якісь політичні питання тут Мені більше. здається, що просто тут намішано. Хотілося б побачити відкритий процес. Дуже непокоїть просто, що такі речі вони відбуваються в закритому режимі. Бо хотілося б побачити аргументи звинувачення. Безумовно, є оприлюднене фото постраждалої людини, яка подала заяву. Але зараз, коли ми розмовляємо про жорсткий запобіжний захід, треба зрозуміти, чи були приводи раніше, що Виногродський не виконував розпорядження слідчого з'явитися для дачі показань, свідчень, або чи були випадки, коли б він погрожував заявнику, потерпілому. Тобто, чи є підстави, щоб він кудись зник за кордон, для чого його отримують. Ну, тобто, цього всього, оскільки ми не бачимо аргументи обвинувачення, ми не можемо об'єктивно відобразити зараз, зрозуміти позицію держави. Я сподіваюся, що враховуючи такий резонанс, який виник внаслідок затримання відомої особи, все ж таки призведе до того, що буде поновлено відкритий судовий процес. На цьому судовому процесі будуть ухвалюватись прозорі рішення. Наразі це все, що необхідно, оскільки, підкреслюю, поки що є тільки підозра, суд не розпочався і йде розслідування. Чи можемо ми очікувати ще подібні затримання? Не виключено, оскільки ми знаємо, що вже 3 особи, як мінімум, затримано з числа учасників руху визволення, які причетні до блокади цього підприємства. І, можливо, будуть інші, поки що невідомо. Як ви самі оцінюєте цю блокаду? Я не згодний з блокуванням підприємства, яке працює в Україні, сплачує податки і яке надає робочі місця українцям. Я думаю, що якщо є підозри щодо протиправного характеру цих дій, їх потрібно озвучити, вони мають отримувати передусім юридичну правову оцінку. Вдаватися до силових дій можливо, на мій погляд, і доречно з боку суспільства, коли повністю вичерпані можливості правового вирішення, або якщо б влада, в принципі, відверто захищала неправосудне, неправові рішення, наприклад,
цієї ситуації. Зараз одне з підприємств працює тисячі, в яких є якісь російські інтереси, капітал. В кінці кінців у нас газопровод йде з російським газом через Україну в Європу. І з таким підходом, що давайте ми блокувати, бо там є російський інтерес, це не зрозуміло, а де межі таким чином будуть у цих блокуючих дій. На мій погляд, це непродумане, невиправдане рішення, яке, на мій погляд, послаблює позиції блокувальників, а не підсилює і не додає їм авторитету. Ну а як взагалі тоді правильно робити, от як ви гадаєте? Який вихід є взагалі, як вчиняти правильно? Я хоча б для початку хотілося б побачити, що там з цим нафтопроводом, що це насправді таке, в чому там порушення інтересів України. Яким чином, скажімо, вони порушують або наносять якісь збитки українській державі передусім. Тобто це серйозні речі. Якщо ти блокуєш якесь підприємство працююче, то хотілося б дізнатися, чомусь це робиться, яка цьому є аргументація. Я такої чіткої аргументації не побачив, тому мені важко підтримувати такі силові дії. І я не розумію, де може бути межа таких дій і наскільки це обґрунтовано. А от як довго взагалі повинна тривати продуктова енергетична блокада Криму? І взагалі, чи треба вона теж? І як тут вчиняти правильно? Це вже інша справа. Мова йдеться, що тут блокада цього нафтопроводу на території України, це українське підприємство відбувається, далеко від зони бойових дій, не в Криму, не на Донбасі. А ось блокада того, що в нас захопили агресори, звичайно, вона має продовжуватись до повного звільнення окупованих територій. Я вас почув, зрозумів, і у нас лишається буквально 1 хвилина до кінця ефіру. Встигну вам останнє питання поставити. Стосовно, знову ж таки, повертаючись до ДНР, ЛНР, що зараз Україні треба робити і як правильно використати на собі на плюс ось цю ситуацію, ось ці перипетії, які нині відбуваються на окупованих частинах? Будь ласка, 30 секунд буквально. А які відбуваються зараз на окупованих територіях? Так. Я думаю, що в нас завжди одна мета. Ми маємо побудувати сильну державу, яка буде здатна вибити силою окупантів з окупованих територій і навести там лад, який би якісно відрізнявся від цього радянського феодалізму і російського феодалізму, який зараз хоче насадити в Росії та на окупованих територіях Путін. Просто до чого я питаю, тому що спостерігаємо останнім часом, що і в Криму відбувається, там будують дороги, будують мости, будують підприємства. На окупованій території Луганської, Донецької областей так само там зараз відбуваються перипетії. Таке відчуття, що російські окупанти, вони коренями в'їдаються в цю землю, і вони дають зрозуміти, що вони там надовго. І відчуваємо, і з нашого боку така бездіяльність, трошки спостерігається. Що от зараз робити, і чи не впустимо ми шанс взагалі потім повернути ці території? Дивіться, ми ведемо війну не тому, що ми хочемо отримати більше грошей з Росії. Ми ведемо війну, тому що Україна хоче створити власну українську національну державу, яка буде більш ефективно управляти і діяти на демократичних принципах, того, чого нема в Росії. Тому, звичайно, як тільки ми цю велику боротьбу виграємо, як тільки ми таку державу побудуємо, звичайно, це призведе і до абсолютно інших економічних умов. Звичайно, що зараз, після того, як Україна фактично всі роки незалежності, формально, 25 років, вона була фактично колонією, квазіавтономною країною, повністю залежною від Росії і ринком збуту, який надавав ресурси Росії насправді. Звичайно, що говорити зараз, що ми можемо конкурувати з Росією, придатком якої Україна фактично була, не можна. Але ми здобули незалежність у війні і продовжуємо виборювати для того, щоб створити державу набагато більш ефективну та заможну, ніж Росія. Дякую вам дуже. Юрій Бутусов, головний редактор «Цензорнет», був гостем цієї години на нашій студії. Одразу проанонсую, що наступним гостем у цій студії буде Іван Крулько, народний депутат України, фракція «Батьківщина». А за 5 хвилин в ефірі АТР новини «Заман». Залишайтесь з нами.